Свято Успіння Пресвятої Богородиці у храмі зіслання Святого Духа пройшло дуже щемливо, адже саме у цей день шанований усіма прихожанами отець Василь Копин правив свою завершальну службу у цьому храмі. Сьогоднішній день я завершую своє служіння у цьому храмі, в якому я прослужив 18 років, який завдяки старанням людей і за моєї участі був збудований, приукрашений і наповнений. Найголовніше, що він наповнений людьми, що є багато людей, які у цьому храмі знаходять Господа Бога, чують Боже Слово і знаходять місце, де їм добре молитися, де їх Господь Бог чує. Кожен із нас має свої етапи в житті. Ми закінчуємо школу, йдемо до університету, ми після університету йдемо на роботу, потім змінюємо роботу, чи ми хочемо вдосконалюватися. І такий час приходить і для мене особисто, що я мушу звершувати один етап і рухатися далі. І я дякую Господу Богу, що дав мені можливість бути тут, дав мені можливість просто любити людей. І я єдине, чого намагався їм зробити, надзвичайного чогось великого не можу навчити, бо нема на мене таких знань, які би могли огорнути всю таїну Бога. Але я єдине, що можу, то можу любити. І я дякую Богові, що знайшлися ті, хто відповідали на любов. І тому прекрасно, важко, але дякую Господові Богові за цей досвід. Парафія Копина – так звикли називати себе віряни храму зіслання Святого Духа Мукачівської греко-католицької єпархії. Прощання зі своїм пастором для усіх присутніх на святі – зворушлива подія. Тому у храмі сьогодні багато сліз, теплих слів, подяк і виявлень любові до наставника, що так довго був поруч. На цьому місці вимовлені і вистраждані вірниками, яких вже нема, отець Василь Копин заклав криницю великої Господньої любові, терпіння. Криницю, яка напоює кожного справу. Криницю, яку Мукачеві в народі називають Копином. Храмом зіслання Святого Духа, а всіх нас, і це справді дуже гордо Копинової парафії, Копинової вірника. Я абсолютно переконаний, що пройде багато поколінь, багато часу, а Копинова криниця буде продовжувати напоювати справи, то поряд з дорослими сумують і діти, які від народження проходили шляхом християнської віри разом з мудрим і підтримуючим священником отцем Василем. Дякуємо вам за сумлінну священницю працю, за любов до повчальні проповіді, за християнську любов до віри, за те, що своїм прикладом служіння Господеві та щирою молитвою провадили нас до спасіння. На завершальній службі отця Василя Копина людно. Миряни зібралися не тільки в храмі, а й на його околицях, аби мати змогу висловити вдячність і підтримку подальших починань своєму наставнику. Щиро хочу подякувати нашому наставнику, отцю Василю, за його любов. Це слово «любов», яке в ньому проявлялося в всіх його рухах, в всіх його поглядах, в всіх його вчинках. Не було ніякої такої ситуації, якою би він не звернувся і не допоміг будь-якій людині, будь-що. У нас є така, після одної з поїздок у Меджугор'я, за все добре ми молимося 1000 раз, Богородице, Діво, радуйся. І отче Василю, я щиро хочу молитися 1000 раз сьогодні, Богородице, Діво, радуйся, за вас, за вашу любов, яку ви вклали. І слово «дякую» – це не просто слово «дякую», це палкий кусочок в серці, який ніколи не згасне, який ніколи не, ніщо не згасне. Це є та любов і те велике дякую, яке в нас є в серці. Я в церковному хорі співаю в соборі, і ми їздили за кордон, і він в автобусі нам такі
так, такі речі говорив, що ми очі відкривали. Тобто він нам розтолмачував притчі, просто притчі, біблійні притчі. І таким простими словами, бо зрозуміти їх нам тяжко, так, читаючи просто Біблію. Але він так то просто, я туди закохався в нього. Він здалеку мене бачить, вітає, по-простому, не як священник. От. Він ніколи не прийшов, щоб не пожати руку, не обняти, не запитати, як се маєш. Просто. От. Пане Іване, як се маєте? Які проблеми, щось таке? Дуже душевна людина. У 2009 році всі це, і наш чоловік, нас отець Василій чоловіком повінчав. То, що 80-ті роки, 81-ті, вінчатися так тайком не треба було. Потім, коли в мене синів двох не стало, він нас спасав з чоловіком. Я дякую йому за все, що нам поміг вийти, коли синів не стало. Я з рождення греко-католичка. Мене вчили цій вірі. І дякую отцю Василю. І нехай в ньому все буде добре. Присутня на сьогоднішній службі і пані Марія, мати отця Василя. Жінка каже, що для неї син – справжнє диво Господнє, бо несе Боже Слово попри всі негаразди, що з ним трапилися. Він родився пару раз, много раз це родив. Потім він вчився у Львові, упав із третього етажа на перший. Він має перелом першого, другого, третього хребця. Він Богом, як казати, казав лікар, що 99% не ходить. А він ходить Богу дякувати до цього часу. І за все я Богу дякую за нього, за вдячну, що він пішов такими слідами. Була Теодора вчила, і вона йому допомагала, і що вибір такий зробив. Богу вдячна я за все, і за його, і за його життя, і за його покликання, і за його парафію таку, що отак дуже підтримували, бо сам він нічого, бо як. Все залежить від людей, від парафії залежить, як його прийняли, як йшли разом з ним у ногу. Дякую за все, Богу Небесному. А його парафії бажаю процвітати далі. Та я думаю, все буде добре. Господь Бог їх не залишить. Ось так душевно і хвилююче пройшло завершальне богослужіння отця Василя Копина у храмі зіслання Святого Духа Мукачівської греко-католицької єпархії.